Ягідний сезон у розпалі. На ринках Прикарпаття вже з'явилися полуниці та черешні. Цьогоріч їхній продаж стартував значно швидше, а вартість помітно зросла. Аби з'ясувати, скільки прикарпатцям доведеться заплатити за кілограм ягід, наша Ольга Бабенко пішла на місцевий ринок. Про результат далі у сюжеті. Полуниці, черешні та навіть персики і нектарини – усе це уже з'явилося на прилавках місцевого ринку. Пані Христина продає домашню полуницю. Ціни у неї невисокі. З села Вікна, Городенківська. Городенківська наша. Так. А по чому? Ягоди. 75. Неподалік ягодами торгує і пані Віра. Полуницю жінка продає двох сортів. Вирощені вони у різних регіонах України, а тому й різняться вартістю. Це є Вікторія, а це є полуниця Ханой. Полуниця Городенка і Закарпаття. Ціна в мене полунички 80 і 90. На прилавку у пані Віри чимало й інших ягід. Жінка каже, порівняно з минулими роками, їхній сезон стартував дуже швидко. У мене 150 як біла, так і чорна. Ці по 250 абрикоси, а ці по 150 нектаринка і то по 150. Лохи на 600 гривень кілограм. Зустрічаємо тут і пані Світлану. Ягідний сезон вона розпочала з полуниці. Домашню, городню, з нашого регіону, непривозну. А от черешню жінка ще не готова купувати. Будете брати зараз чи вже поки чекаєте? Що ні. Так, а чому не що берете зараз? Не знаю. Чекаю нашої черешні. Кажуть, що буде дешевшити дуже швидко. Цьогоріч полуниця та черешні з'явилися на ринку на кілька тижнів швидше, ніж зазвичай. Економістка Ольга Ємець пов'язує це зі сприятливими погодніми умовами. Потепління, яке було в травні, воно фактично пришвидшило урожай полуниці. Сезон полуниць він є досить короткостроковим. І дуже багато, як і будь-яка сільськогосподарська продукція, залежить власне від погодних умов, на які фактично немає впливу людини. Місця, де зростали ягоди, також впливають на їхню вартість. Закарпаття, Чернівецька, Київська області, але та частина, яка завозила з-за кордону, це було трошки швидше до цього сезону. Ну і зрозуміло, що вона була набагато дорожчою. Ну і зараз очікується, що все ж таки домашнє господарство наступні тижні вже будуть пропонувати полуницю. Ну і це трошки, можливо, розбалансує ринок і все ж таки призведе, навіть можна сказати, трошечки до зниження ціни на ринку полуниці. Та додає, з наближенням літа на прилавках почнуть з'являтися й інші сезонні ягоди. Відтак полуниця та черешня стануть дешевшими.